Грюкнулася до лілиці у Кропивницькому Буреві. Переламав 14-метровий металевий каркас головної міської ялинки. Конструкція реставрації не підлягає. Після негоди вцілів лише фундамент і штучна хвоя. Також стихія не змогла пошкодити прикраси з гірляндами, які демонтували напередодні. Уламки ялинки оперативно прибрали комунальники. Тим часом міська влада рахує збитки. Як заявили в мерії, через рік святкове дерево найімовірніше замінять на нове. В трьох місцях переламалася металева конструкція стовбура ялинки, на верхівці, посередині і у основі. Метал не підлягає відновленню. Пощастило, що хоч зняли гірлянди та іграшки, фотозону прибрали, так би це все могло пошкодитися.